завжди діяв прозоро та публічно. Саме тому, каже Геннадій Мінаєв, прагне, аби останній день на посаді мера не став винятком. Тому я зараз разом з вами буду определяти, що ж мені робити зі своїм скарбом, щоб не виникало моментів, а щось міський голова виносить з кабінету і так далі. Геннадій Мінаєв одразу наголошує, заходити у його кабінет, виконуючи обов'язки мера, не має права. Этот кабинет должен принять только настоящего, народом избранного мэра. Вот я для него и оставляю вот этот атрибут, который называется колар, который я надевал раз в год на день города. Ця людина для Геннадія Мінаєва завжди була взірцем того, як треба любити своє місто. Його портрет міський голова дарує громаді. Этот портрет останется в этом кабинете в назидание будущему мэру, что у мэров не бывает ни президентов, ни других деятелей партийных. В этом кабинете у мэра города Сумы должен быть только один портрет. Портрет Івана Герасимовича Харитоненка. Кстати, он тоже был міським головою міста Суми. Поруч із робочим столом – книги. Їх усі отримає 9-та школа. Моєму класу, тому, помните, первому Г, 9-ї школи, у которой собирали деньги на открытки от мэра. Серед речей, що хоче забрати собі. Вот это тот памятник, вернее, памятный знак, который возле Воскресенского собора в проекте, ну, он еще подлежит доработке, я хотел бы вернуть владыке Мефодию. Нормально? У Быкова есть копия. Також Геннадій Мінаєв просить у громади забрати собі усе, що пов'язано із 2004 роком. Серед дорогих серцю речей – прапор. Із цієї кімнати я хотів би забрати тільки одну річ. Це флаг помаранчевої революції з надписью «Суми», з яким я був на революції в 2004 році. Можна? Влад, можна? Дмитрий Михайлович, хто це хоче, щоб розрішати або запрещати? Ні, ну, просто ж я буду нести якісь речі. Я не бачу ущерба для громади, якщо ви візьмете цей флаг. А також документи. Це наша шахматка нічного дозору 2004 року. І десь внутрі тут Олексій Братушко. На всякий случай. Это был второй тур, когда мы контролировали практически две трети города. А это третий тур, когда мы полностью все контролировали. Як створювалося КП «Суможитло», як будували шляхопровід 20 років перемоги та у який спосіб рятували водоканал. Ці та інші документи мер називає по-справжньому історичними. Їх та стоси паперових справ залишає наступнику, аби той розумів, що таке управління містом. Я їх систематизую, розложу, запакую, і вони залишаться тут, в цьому кабінеті, опечатаними, і будуть чекати нового мера. І коли буде новий мер, якщо він сочтет нужним, він пригласить мене, і я йому розкажу про всіх проблемах, які існують в місті Суми. В його сейфі грошей немає, натомість є три важливих речі. Геннадій Мінаєв відкриває активістам святая святих. Одна дуже важлива секретна деталь, опечатана одним дуже серйозним увесистим державною установою. Що це, я вам розказувати не буду. Вона має бути у мера. Вот. Ну, по секретной части. Я ее сюда оставляю. И вот это телефоны. Это государственная связь по городу Сумы с номерами телефонов. И государственная связь правительственная. Если то местная, то вот это правительственная, так называемая сотка, по которой я мог позвонить президенту. Но не смог. Над сейфом височіє колаж. Його сумський градоначальник просить залишити собі на пам'ять. Фірма «Кіт», тут ти ЖКХ. Це мені подарував Епіфанов, коли сказав, от, нарешті, ти став настоящим мером.
А от ікони, що подарували на 45-річчя, собі лишати не буде. Достатньо серйозна річ, тому я її передам в дитячий дім і так далі. В музей краще. Наступнику залишиться і книга афоризмів, яка так часто ставала в нагоді Геннадію Мінаєву. Сьогодні мер цитує улюбленого генерала Де Голля. Який вважає, що кожна проститутка, заразившая немця трипером, вважає себе, внесла найбільший вклад в перемогу над фашистською Германією. Вот, примерно вот так и происходит и сегодня. Настоящие герои уже лежат в земле, а плодами, вернее, не плодами, а результатами их деятельности сейчас будут пользоваться гнилые, ни на что способные политики. Вот это меня печалит. Зі своїм майбутнім Геннадій Мінаєв вже визначився. Каже, у політиці залишиться, але... Ну, я більше ніколи не буду балотуватися на пост мера. Ніколи. Тому що вважаю, що це в новій Україні невозможно. Бо той, хто був мером або депутатом, нині не має права на владу. Це й буде справжньою ілюстрацією. Речі, що нагадуватимуть Геннадію Мінаєву про його 8-річну кар'єру на посаді градоначальника, збере вже завтра. Міський голова звернувся до громадських активістів в зв'язку з тим, що він уходить у відставку. Він попросив нас, щоб ми були присутні, коли він, які документи, коли, що, куди він переносить, як в якості гарантів цього. Завтра ми... За його проханням, і це буде правильно, що громадські активісти, які були участь на Майдані, вони печатають ці кабінети, і вони мають чекати наступного міського голову, який має обрати територіальну громаду міста Суми.